Різноманітні квітучі шедеври. В краєзнавчому музеї Івано-Франківська презентували багатство світу фіалок. В експозиції понад 400 сортів. Серед них і новинки 2019-го. Їх учасники клубу «Фіалки Прикарпаття» ретельно відбирають в свої колекції. Зізнаються, найбільше пишаються цьогорічним урожаєм під назвою «Щастя є». Є новиночка представлена на виставці. Сорт називається «Щастя єсть». Дуже має гарну назву цей сортик, і її вивела Наталія Козак, селекціонер з Одеси. Вона має особливу назву, вона має особливі листочки. Бачите, листочки в неї в формі сердечок. Бачите, які гарні листочки? Як сердечка. Олександра Кіт вирощує фіалки більше 15 років. За цей час жінка добре вивчила всі ці квіти і тепер своїми секретами готова ділитися з іншими. За ними, каже фіалковод, потрібно ретельно доглядати. Особливо уважно вибирати ґрунт, в який висаджується рослина. Не менш важливо обрати для неї і правильне місце в оселі. Саме головне у догляді – це є. Фіалка не повинна стояти на прямому сонячному світлі. Якщо вона стоїть на прямому сонячному світлі, то вона дістає опіки і листки, і квіти. Тобто фіалка має стояти на північному, західному, може бути західне, східне вікно, але, можливо, там треба буде притіняти ще. І ще один нюанс – в зимовий період часу ми поливаємо свої фіалки теплою водою. Квітучі шедеври зібрали біля себе й чимало покупців. Тішиться новими покупками і шанувальниця таких квітів Юлія. Дівчина розповідає, любов до фіалок їй з дитинства привила мама. Тепер їх колекціонує. У мене вдома вже є чимала кількість фіалок, і фіолетові, білі, і мене цікавили рожевий кольор. Тому я орієнтувалася на такі, саме такі. І мені більше подобаються такі густі і кучеряві. Ці квіти як зачаровують, не можна відійти. І важко вибрати, які саме хочеться купити. Та окрім фіалок, на виставці представили різновиди кактусів. Їх власник Іван Гавриш з Тисманиці демонструє тут частинку своєї колекції. Колючі рослини привабили чоловіка ще 30 років тому. Коли я перший раз побачив квітучий кактус, я дуже здивувався, тому що я не знав, що кактуси цвітуть. І був вражений таке різкополярне поєднання з одного боку. Агресивні шипи і колючки, а з іншого боку квіти різних форм, відтінків, окрім синього, аналогу якого немає більше в природі. Оглянути виставку можна в краєзнавчому музеї до 6 березня. Фіалководи обіцяють розповідати усім охочим секрети вирощування. Лариса Фріїшин, Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.